Всім привіт! Що у мене в руках? Скарб. Це пожиттєве в'єтнамське водійське посвідчення, яке я нещодавно отримав. Це виявилося дуже просто, дуже важко та дуже просто. Саме у такій послідовності. Зараз усе поясню. Відразу невеличкий дисклеймер. Коли справа стосується бюрократії, я цю країну інакше, як Сполучені Штати В'єтнама, не називаю. У кожній провінції все відбувається по-різному. Але на відміну від США, де все прописано у законі, ти тут не дізнаєшся про ці вимоги просто так. Отже, я розповідатиму про мій досвід у місті Канто у 23-му році. Суть одна, тести однакові по всій країні, але деталі можуть відрізнятися, а ціни точно відрізнятимуться. Якщо у вас є водійське посвідчення з іншої країни, ви можете на його основі зробити в'єтнамське. Це доволі просто. Ви маєте просто прийти в якусь там установу, заплатити біля $10, і вам видадуть в'єтнамські права, а тут, увага, на строк дії вашої візи чи карти резидента. Але про цей варіант ми з вами сьогодні говорити не будемо. Ми говоритимемо саме про пожиттєве водійське посвідчення. Для цього треба скласти два тести – теорію та практику. Частина перша – та, яка дуже просто. Я прийшов у автошколу, заплатив усього 420 тисяч, що менше, ніж $20 – 18. Як сказала моя подруга, з півночі у них це коштує втричі дорожче. Так от, 420 тисяч та 10 хвилин часу. Треба заповнити анкету. Адреса, яку ви вкажете в анкеті, буде прописана на вашому посвідченні. Але вона ніяк не перевіряється. Ви можете вказати хоч адресу президента В'єтнама, якщо її знаєте, звісно. Провінція проживання не має значення. Ці $18 – це сумарна ціна за всі послуги. От, наприклад, медогляд. Це фото зроблене у розпал мого медогляду, який розпочався секунд 5 до того та закінчиться секунд через 5. Тобто я розповідаю зараз про нього довше, ніж він тривав. Мене просто послухали. І то спочатку вона почала слухати мою подругу, з якою я туди прийшов. Їм взагалі пофігу. Там же мене сфоткали та зробили копію моєї болгарської візи та карти резидента. Так, якщо у вас немає болгарської візи, то у вас нічого не вийде. І я знаю, що до Болгарії вже багато років як не потрібна віза, так що якщо ви не встигли її у свій час отримати, то ви у прольоті. Ні, ну насправді вони, звісно, хотіли зробити копію першої сторінки мого паспорту, але зробили копію першої візи. Я ще спитав у супутниці, може їм скажете? Скажемо? Вона, ой, та забий, усім пофігу. Ну і да, усім пофігу. Мені видали оцю книжечку з 200 питань і сказали, йди вчи, в тебе є 3 тижні. За 2 тижні буде лекція, але можеш не приходити, там усе в'єтнамською. Потім ще буде пробний тест на комп'ютері. І ось ми підходимо до другої частини. Дуже важко. Справа в тому, що всі ці 200 питань в'єтнамською мовою. І, відповідно, тест повністю в'єтнамською мовою. Я щось читав, наче у Ханої та Сайгоні іноді можуть бути тести англійською, але я не впевнений. Також там є компанії, які допомагають іноземцям пройти тест. Не знаю точно як, але за свої послуги вони беруть $300-400. Я не вивчав це детально, і воно мені не треба. У Канто все одно ані першої, ані другої можливості немає. З 400 людей, що здавали тест, я був єдиний іноземець. І так, вони вивішують списки з усіма твоїми персональними даними. Ім'я, дата народження, номер паспорта, домашня адреса, хіба що номеру телефону бракує. Отже, в'єтнамська мова. Як чудово, що ця мова використовує латинку. Її можна читати. Якщо оце, це як я можу читати в'єтнамською, то це як я можу неї писати. Оце як я розумію її на слух. І десь оце, це як можу нею розмовляти. Ось. Тобто, якщо б тест був усним, то в мене би шансів не було. А так це просто виглядає дуже важко. Я встановив собі додаток на телефон. За те, щоб позбутися реклами, я заплатив 50 тисяч, що трохи більше, ніж $2. Це був найскладніший етап, коли я не знав, з якого боку підійти до вивчення цих питань. І якщо ви збираєтесь раптом пройти цей тест, я вам зараз розкрию переможну тактику. Отже, 200 питань розбиті на 8 сетів по 25. Тобто на тесті вам дістанеться один з цих 8 сетів. Ви можете припуститися 4 помилок, 21 балу достатньо, щоб скласти тест.
Але серед 200 запитань є 60 обов'язкових. Одна помилка в такому запитанні, і ви не склали. Навіть якщо всі інші 24 відповіді були правильними. Отже, я розпочав з цих 60. Вони супер легкі. Якщо би тест був англійською, то взагалі можна було б навіть не готуватися. От моє улюблене питання. Якщо за кермом вам захотілося спати, що ви маєте робити? Останній варіант – прибухнути, щоб відігнати сон. Цей варіант з картинками – це з сайту, на якому також можна безкоштовно тренуватися. Але ці картинки – це, скоріш, мінус, бо ти запам'ятовуєш саме зображення, а не текст запитання. Але для практики підійде. Застосунок все одно краще, бо ти можеш ним користуватися коли завгодно, наприклад, коли какаєш. До речі, вранці перед іспитом я пройшов тест, поки какав, і саме цей тест мені випав на іспиті. Напишіть, якщо ця інформація була вам корисна. Так от, 60 обов'язкових питань. Треба ще було розібратися у формулюваннях. Іноді ти розумієш, про що питання, але не розумієш, як воно сформульоване. Наприклад, бухати за кермом. Ти розумієш, що в будь-якому разі не можна. Але якщо питання сформульоване, чи можна бухати за кермом, то відповідь буде ні. Але якщо питання, чи заборонено бухати за кермом, то відповідь вже буде так. Це теоретичний приклад, такого питання там немає. В тому числі через те, що там, звісно ж, використовується канцелярит. Замість «чи можна бухати за кермом» буде «учасник дорожнього руху, який керує транспортним засобом, такими як двоколісний транспортний засіб з об'ємом двигуна, дев'ятимісним автомобілем». Навіть подруга в'єтнамка, яку я спочатку, яка мені допомагала розібратися усім цим, спершу і потім мені перекладала простою мовою. До того ж, там у різних запитаннях використовуються слова такі, як дозволено, недозволено, заборонено, не заборонено, можна, не можна, порушує, не порушує. Я попросив подругу виписати всі такі слова, які трапляються, ну, дуже часто, там, у більшості питань, типу дорога, водій, швидкість і так далі. В процесі я відкрив лайфхак. Якщо серед варіантів є заборонено, не можна, не дозволено, то це 100% правильна відповідь. Це у цих обов'язкових питаннях. Якщо є знизити швидкість, переключитися на нижчу передачу, поступитися дорогою, то це 100% правильна відповідь. І в саме цей момент я зрозумів, що тест буде складено. Найголовніші слова я вже знав, якщо я не розумів, про що питання, то виписував та запам'ятовував ключове слово. Десь в мене тут був блокнотик. Наприклад, регулювальник, громадський транспорт, тимчасовий. Саме за ними я впізнавав це питання, мені не треба було знати кожне слово. Я просто згадував, а це питання про оце, і шукав знайому відповідь. Все, 60 питань – це вже 30% від тесту. Далі я вивчив 60 питань про знаки. Там ще простіше, бо мало тексту, в основному картинки. І 35 питань з картинками. Хто кого має пропускати, також дуже просто з тієї самої причини. 160 питань, тобто як неважко порахувати, 80% тесту. Не набагато важче порахувати, що, щоб скласти тест, треба відповісти на 84% запитань, тобто 21 питання. Тобто просто вгадати принаймні одну відповідь з п'яти. За теорією ймовірності я тест вже склав, але сподіватися на це, ну, так собі ідея. Хоча я пробував і дійсно робив там 1-4 помилки та проходив тест. Отже, я продовжив навчання. Залишалася найскладніша частина. Всякі терміни, де багато тексту. Що вважається дорожньою частиною? Ваші дії вночі, під час дощу, у межах населеного пункту, коли рожевий бегемот переходить дорогу, а вам треба розвернутися. І 4 ось такі варіанти відповідей. Ось такі. Якщо б я розпочав навчання з цього розділу, який насправді йде першим ось тут,
то я би застрелився. Але я підійшов до нього, вже вивчивши дуже багато слів на шляху, тобто мені було значно легше. Отже, я вивчив усі 200 питань та без проблем за 2 хвилини проходив будь-який сет питань на 100%. На пробному іспиті я набрав 25 з 25, на справжньому тесті, до речі, також. Отже, це виявилося дуже легко. Залишився драйвінг-тест. Мені сказали, що я можу прийти та попрактикуватися, починаючи з 10-го числа, а тест 14-го. Мені навіть видали 3 папірці на оренду тестового байка. Приходиш, віддаєш, тренуєшся, треба проїхати вісімку, пряму лінію, змійку та лінію з лежачими поліцейськими. Ось так от виїхати. Приходжу, віддаю папірець, мені дають байк. Байк незнайомий, ще й напівавтомат, ще й з обламаним ричагом. Я стартую, відразу ж наїжджаю на лінію. Ну, це нічого, треба до байка звикнути. Але мені кажуть, все, ти свою спробу витратив, віддавай байк. Тобто, це ж було 3 секунди. Я думав, я візьму байк, потренуюся, проїжджати, звикну до байка. А як я можу навчитися, коли ти щось зробив неправильно, а я буду багато що неправильно робити? І в мене відразу забирають, 3 секунди, як я навчусь, що це взагалі таке? А ми ще коли приїжджали, подавали документи, записувалися на курс, я бачив, що там жіночка наярює прямо ці кола, на розслабоні, проїхала вісімку, проїхала цю штуку, знову, і так от, ми там щось дивилися, стояли 2-3 хвилини, і вона так постійно наматувала кола, я ж думаю, я також, цей папірець, наскільки, я не знаю, на годину, на півгодини, на 10 хвилин, але щоб на один раз, і якщо ти фейлд, завалив, то все, в тебе відбирають. Я ж як? А жіночка? А вони кажуть, так то до 10-го, приходь до 10-го. А як я прийду до 10-го, якщо вже 11-те? Ви ж мені сказали приходити десь після 10-го, а виявилося навпаки. Виходить, що до 10-го можна було тренуватися якраз скільки хочеш, а зараз один папірець, одна спроба. Хочеш більше спроб, один папірець, 20 тисяч. Один долар. Ще один варіант, приходь вночі зі своїм байком. Але зі своїм, то зі своїм, то ж зовсім інше. А ще я якраз прочитав, що один чувак написав, що він здався, бо не зміг проїхати цю вісімку. Хтось інший писав, що прикиньтеся, будь ласка, мною та проїдьте цей клятий тест за мене, бо я не можу. Впевненості мені це не додало. Добре, я приїхав наступного дня в обідню перерву, коли нікого не було, та попросив інструктора мені допомогти, купив додаткових папірців. Він мені показав, куди я маю наїжджати, де пришвидшитися, де пригальмувати. Дозволив трохи поїздити на байку, просто, не на цих тестах, а просто, постоянці, звикнути до нього. І от перші 2 спроби я провалив, 4 наступні виявилися вдалими. Вночі я приїхав зі своїм байком, перші 2 спроби я провалив, наступні, може 10, може 15, були вдалими. І ось це найпроблемніше. Тобі дають байк, і ти з місця маєш проїхати без практики, без шансу навіть просто проїхати по прямій, підлаштуватися під байк. І в тебе одна спроба, наїхав на лінію, не здав. Наступного дня я приїхав, взяв ще 2 спроби, успішно. Вмію і з першої спроби проїхати. Взагалі, якщо хоч трохи потренуватися, це не складно, хіба що з нервами можуть бути проблеми. На тесті все пройшло добре, 25 з 25. За теорію, як я вже казав, і драйвінг-тест 100 балів із 100. Під час тестів ще треба заплатити за ще щось. Загальна сума 225 тисяч, майже 10 доларів. Сумарно усі платежі, додаткові папірці та застосунок обійшлися мені у 215 тисяч, що 35 доларів. За 3 тижні після тесту посвідчення було вже готове. Тепер я почав звертати увагу на знаки на дорозі і, відповідно, почав звертати увагу, що крім мене, ніхто уваги на них не звертає. Але таким є дорожній рух у В'єтнамі. Ти їдеш не за правилами, а за відчуттями. Наприклад, найближчий для мене супермаркет – центральний в'їзд, через який більшість транспорту заїжджає якраз. Насправді, якщо слідувати знакам, то лише транспорт, який їде з сусідньої провінції, може заїжджати через цей в'їзд. Але для більшості клієнтів це головний в'їзд.
В мене була навіть певна перевага перед в'єтнамцями, бо для них ці правила – це якийсь міф, якісь легенди, які не мають зв'язку з реальністю. А я розумію, як вони мають працювати. Коли подруга намагалася перекласти для мене запитання та варіанти відповіді, я кажу, ну ось тут оця відповідь. А вона каже, та ні, має бути ось ця. І дійсно, мій варіант був правильний, навіть попри те, що вона розуміла текст питання краще за мене. І колись мені згадався випадок у Сайгоні. Ти зазвичай пропускаєш, як пішоходи одного одного пропускають, тобто той швидше, ти трохи пропускаєш його. Тобто тут взагалі без агресії, без нічого, він краще проскочить, окей. Але іноді буває, що ви прям одночасно під'їжджаєте, ось в мене був випадок в Сайгоні, маленьке таке перехрестя, тихе, нікого немає, і я повільно їду сюди, інший чувак йде звідси. І ми ось так от одночасно під'їжджаємо, в таких випадках, зазвичай хтось ближче, і той, хто ближче, проїжджає раніше, той, хто далі, той пропускає. Але тут ми ось так от прямо одночасно під'їжджаємо, прям чітко. Я такий думаю, він мене має ж пропустити, я ж справа від нього. Так що, я маю їхати, і ми ось так от приїжджаємо і, зупиняємося прямо на перехресті колесо в колесо. Я ж такий, чувак, я ж справа. І він на мене дивиться, яка справа? Що? Я думав, може у них взагалі немає в правилах оцих штук. Але, як виявилося, є такі самі правила, як усюди. Просто, вони їх не дуже слідують цим правилам. До речі, в мене колись було відео, як працює дорожній рух у В'єтнамі. Ось тут буде. Якщо у вас є питання, запрошую у коментарі. Якщо для вас це відео було цікавим чи корисним, з вас вподобайка. До зустрічі у нових відео!